Ліля, привіт. Розкажи, будь ласка, як ти опинилася у цьому відео і що ми зараз робимо? Привіт. Я прийшла на зустріч до друзів на заняття. Називається запитання-відповідь. Так, це в нас по суботах у клубі проходить такі онлайн-вечірки, онлайн-зустрічі, на яких ми розбираємо наші питання стосовно моушен дизайну, дизайну, професії та будь-які інші питання, які у нас виникають у нашому клубі Time to Motion. І зараз ми хочемо записати невеличкий відгук від Лілі. Ліля, це моя учениця, яка пройшла декілька курсів і успішно їх закінчила, зробила і мультфільм, і влаштувалася на роботу як викладач з моушен дизайну. Ліля, розкажи трошки, як ми з тобою познайомилися, як ти на мене потрапила, як взагалі все було? Ну, все розпочалось з того, що я захотіла змінити професію. Ось. І шукала, у кого можна було б цьому навчитися, хто мені допоможе. І в Інстаграмі натрапила на Олега Степаненко, і що в нього був курс персонажі. Мені сподобалося, я захотіла цьому навчитись і записалась на курс. Ну, ти пройшла не один курс, наскільки я пам'ятаю. Які курси ти пройшла, нагадай? Ну, я просто вже все вмію. Я не знаю, які курси проходила. Я просто стільки вже всього вмію. Я вмію, ой. І малювати, і анімувати, і бекграунди, і ефекти, і щось знайти, що мені потрібно. Я не знаю, чого я не вмію. В принципі, я все вмію. І в мене друзі, які мені завжди допомагають, і ніколи не мовчать, коли я їм пишу. Завжди. Ти кажеш про друзів з клубу? Ну, так. Да. Розкажи, з ким ти спілкуєшся у клубі найчастіше, які теми ви обговорюєте, що цікавого, хто кому там розповідає, що нового? Максим, мій друг, він каже, в нього робота така. Монтаж відео і розповідає мені про свої цікаві проєкти. Мені подобається з ним спілкуватися, тому що з ним можна просто поспілкуватися навіть не про що, відпочивши від роботи. Ось. Ще я з Василем Всесвітом дружу. Він мене вчить, допомагає, вчить робити інстаграмні сторіси. Ось. І ще я дружу з Сашком. Він теж мені в усьому допомагає. Я навіть не можу щось одне виділити. Ну, давай так, у чому він найбільший спеціаліст, як ти гадаєш? Анімація Лоті, персонажна анімація. Так, Сашко спеціалізується на лоті анімації, на персонажці для стоків. І ще він має великий досвід у фрілансі. Сашко, Максим, кого ще ти назвала? Всесвіт. Василь. Ну, тобто всі люди, які у нас у клубі, вони завжди відкриті до співпраці, готові допомагати один одному. І це є ось така запорука міцної дружби у нашому клубі.
Розкажи, коли ти ось потрапляла на навчання, як це все проходило, які в тебе були очікування та опасіння? Ой, ну, мої очікування, це, звісно, я завжди такі маю великі очікування, ось. Але, в принципі, все нормально. Раніше я тільки могла комп'ютер вмикнути, поставити фільми, музику і більш нічого. А тепер я вже все вмію майже. От, очікування. Очікування були, що я навчуся робити мультики, і я їх вже роблю. Ось. А були якісь опасіння? Не пам'ятаю, як це слово Ага, назвати. що я не зможу навчитись, так як я сказала, що, ну, це ж я сказала для того, що я зовсім не розбиралась в комп'ютері, ну, прям, як бабця стара, боялася кудись стикнути, нічого не розуміла, бо взагалі боялася комп'ютера, щоб нічого зайвого не наробити, щоб там ні вірусу, щоб нічого не зламати. А тепер, ну, на 65% це точно я вже не боюсь комп'ютера, знаю, де що шукати, що натискати, як робити, референси, як збирати, сценарій, як писати, розкадровки, багато чого, Круто, багато чого. круто. А що за весь час цього навчання та співпраці було для тебе найціннішим? Можливо, це... Ні, розкажи сама. Найцінніше. Да. Ну, цінний досвід, цінні знайомства. Як це? Я вже працюю на іншій ось роботі. Мене реклама на ЮЖД показує всім людям, і подружки мої їдуть і знімають на відео в телефон і кричать: «О, це моя Ліля робила, подивитись, це моя Ліля робила». І я вже як зірка якась. Це дуже приємно. І дарувати людям настрій, коли ти робиш анімації, і люди дивляться, їм подобається, в них піднімається настрій. І, коротше, тут якби. І друзі мені нові подобаються. Ліля тільки що сказала про проєкт, який ми робили з Сашком і з Лілією для проєкту «Ранні пташки». Це благодійний фонд, який займається виходжуванням новороджених дітей і допомогою вагітним жінкам при народженні, якщо в них якісь виникають складнощі при народженні. Ось, і Ліля там внесла свій дуже вагомий вклад. Вона зробила найкрутішу графіку для цього ролика. І відгуки від клієнту дуже круті були відгуки. Всі були дуже зворушливі, бо графіка, яка була зроблена Лілею, ну, вона прям крутезна. Ось. Ліля, ну, що б ти порадила людям, які дивляться Які до нас прийдуть? прийдуть, так, вони прийдуть обов'язково, і, можливо, вони зараз ще тільки знайомляться з нами, там, дивляться наш YouTube, Instagram, ще там сайт передивляються і вирішують, потрібно їм чи не потрібно. Що б ти їм порадила от від себе? Скажу їм, що дуже потрібно. Дуже потрібно. Навчатися завжди нелегко, це, ну, треба і ваші зусилля, і бажання. Якщо ви не прийдете, ми вас ніяк не навчимо. А якщо прийдете, вам тут сподобається, і все. Дякую. Тож, друзі, хто буде дивитися цей відгук від Лілі, приходьте, тут всім подобається. Тут сюди люди приходять для того, щоб
опанувати якісь нові знання, нову професію, але залишаємося ми тут разом, бо в нас тут, як ви побачили, дуже дружня атмосфера. Всі друг другу допомагають, всі відкриті один до одного. І це найцінніше, на мою думку, що є в нашому клубі. Ліль, можливо, хочеш щось додати від себе? Ой, я просто дуже соромлюся. Мені і так було важко. Краще приходьте, тут познайомимося і вже будемо спілкуватися. Та так, я дуже соромлюся. Супер. Ну все, тоді до зустрічі у клубі з новими людьми, а ми продовжуємо наш стрім. Дякую, Ліля, за відгук. Я зараз вимикаю запис і ми продовжуємо. Будь ласка.